560 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Також у боях Сили оборони України знищили 7 ворожих танків, 14 бойових броньованих машин ворога, 14 БПЛА, 14 артилерійських систем, 2 системи протиповітряної оборони та 2 реактивні системи залпового вогню. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 6 травня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як 193 тисячі 770 окупантів. Російська армія втратила 3717 танків і 7238 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 2992 артилерійські системи загарбників. На 552 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 306 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5936 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2554 безпілотних літальних апарати ворога та збили 947 крилатих ракет. Спеціальної техніки в окупантів стало менше на 375 одиниць. Дані уточнюються.